Центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства, має з'явитися у Дніпрі наступного року. Він буде розрахований на 10 жінок, які зможуть перебувати там до 3 місяців. За потреби – більше. Окрім цього, ухвалили нову програму соціального захисту дітей-сиріт, дітей, що позбавлені батьківського піклування та які опинилися в скрутних обставинах. Фінансування збільшили втричі – 350 тисяч гривень. Також внесли зміни до комплексної програми соціального захисту мешканців. Прийнято рішення в умовах карантину, якщо Кабінет міністрів не дасть можливість повноцінного літнього відпочинку для наших громадян. Як відомо, в мерії существует программа выдачи бесплатных путевок для родителей опекунов детей с инвалидностью. И, соответственно, если мы не будем в состоянии выдать такие путевки, то люди могут претендовать на материальную компенсацию до 10 тысяч гривен за 21 день отдыха.